Національний телемарафон працює в прямому ефірі на телеканалі 1+1. В студії Руслан Шаріпов і я, Марічка Падалка. Доброго усім ранку. Доброго ранку. Як завжди, починаємо цей ранок з новин з фронту і з обговорення, що відбувається на фронті. З нами на прямому зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергіє, вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго Давайте ранку. Одразу почнемо з такого міжнародного українського. Вчора голова української розвідки Кирило Буданов, його цитату ширили ЗМІ про те, що північнокорейські військові уже сьогодні можуть з'явитися на Курщині в допомогу росіянам. Президент Зеленський вчора також говорив про те, що цих військових з Північної Кореї може бути дві бригади по 6 тисяч, тобто в сумі це близько 10-12 тисяч. От враховуючи вище сказане, наведене, скажіть, будь ласка, ці 12 тисяч корейських військових, що вони по факту можуть, як вони можуть вплинути, якщо вони з'являться все ж таки на фронті, а чи то в Курській області, чи то на тимчасово окупованих територіях? Тут варто сказати, що якраз і попередні цифри від нашої розвідки, від головного управління розвідки, 10-11 тисяч, якщо бути точнішим, це та кількість, яку, власне, ще заздалегідь відслідковували наші спецслужби. І ось сьогодні президент оголосив про, власне, про ці дві бригади. І відповідно, що питання їхнього застосування і буде визначати їхню майбутню ефективність. Тобто, насправді, ми не знаємо, і ніхто не може сказати, ні американські спецслужби, ніхто інший, як будуть поводитися саме корейські найманці, північно-корейські найманці. Ми розуміємо, що пропаганда Північної Кореї робить з них, надзвичайно боєздатних бійців, боєздатних солдат. В 21-му році іще американська розвідка говорила про те, що із 200 тисяч, формально за північно-корейськими мірками, спецпризначенців, це є такий найбільш боєздатний контингент саме армії Кіма. Із них, власне, і були сформовані ось цих 10-11 тисяч осіб, які проходили певне злагодження, також були забезпечені російськими паспортами. Вони будуть видаватися під бурятів, під якутів, тобто за тими фальшивими паспортами. Форма в них буде і екіпірування в них буде суто російське. А от питання, наскільки вони будуть боєготовні в режимі от такої повномасштабної війни, це питання відкрите, і воно буде з'ясоване лише безпосередньо на полі бою. Знову ж таки, інше питання їхнього застосування. Тобто, звичайно ж, від російського загального замислу буде залежати, наскільки і в якій кількості і будуть застосовані, тобто і на якому фронті будуть застосовані ось ці північнокорейські найманці. Якщо це буде, як раніше анонсовано, на Курщині, то, звичайно, це одна справа. І питання, чи це будуть штурмові загони, чи це буде там друга, третя лінія забезпечення, інженерні, можливо, якісь роботи, чи вони будуть використані, як і росіяни, як для цих м'ясних штурмів, і для того, щоб одне за одним, просто завалювати м'ясом наші позиції. Тому всі ці питання залишаються відкритими. І щойно будуть найперші бої, тобто щойно наша розвідка, і вона уважно спостерігає за всім переміщенням цих підрозділів, і щойно буде їхнє ураження або ж інші відомості про їхню поведінку на полі бою, тоді, звичайно, ми матимемо більше інформації для аналізу. А наразі можна лише сказати, що і 1-2 тисячі, а тим паче 10-11 тисяч, це становлять досить серйозну силу на полі бою. Але Україна знає про цю силу і вживає всіх заходів, щоб протидії, власне кажучи, їхнього знищення. Тому що насправді для прицільних ударів далекобійної зброї байдуже, чи ти простий піхотинець, чи ти надзвичайно крутий спецназівець.
Пане Сергію, таке практичне питання. Коли ви говорите про таку велику кількість північнокорейських солдатів, а не там якісь одиничні випадки в рядах російської армії, а яка буде координація в них? Якою мовою вони будуть співіснувати, наприклад, з росіянами? От просто цікаво зрозуміти, які в них там задум. Це чудове питання. І насправді це буде перший взагалі досвід застосування таких великих з'єднань в рядах армії окупанта. Тобто ми бачили, що росіяни послідовно проводять таку політику на залучення іноземних найманців, бачили найманців з країн Африки, з країн Латинської Америки та навіть Індії. Ось досі не їхній прем'єр Моді не звільнив у цих тих нещасних індусів, яких росіяни гнали в м'ясні штурми. Тобто росіяни проводять такі послідовні дії по налагодженню інфраструктури, по їх вишколенню, по злагодженню, тобто намагаються навчитись. Але все ж таки варто сказати, що це їм далеко не завжди вдається. Тобто такі найманці, вони є надзвичайно погано керованими і мають бути розосереджені, їх дуже часто відправляють на штурми. Командири, вони незадоволені тим, що найманці, вони є досить специфічним контингентом, з ними тяжко спілкуватися. І, умовно кажучи, за перехопленнями від місцевих командирів, їх легше просто відправити на обій в перших м'ясних штурмах і далі вже собі воювати в звичному для себе режимі. От з Північною Кореєю вже такого трюку не можна буде зробити, тому що це є повноцінні бойові підрозділи зі своєю ієрархією і вертикаллю управління. І отут такого зробити, просто їх розосередити, розмазати, умовно кажучи, по ротам і по взводам, вже не вдасться. І для Путіна це також, до речі, є виклик, тому що ми насправді не знаємо, як поведуться офіцери з Північної Кореї, тобто наскільки вони будуть готові застосовувати своїх солдат в такій війні, яку веде Росія, а це є просто використання людей, як, умовно кажучи, як і гарматних пострілів, відправив в напрямку ворога і забув, умовно кажучи, про них. От наскільки це буде відбуватися, ми не знаємо. Тобто комунікація відбуватиметься лише на рівні старших офіцерів. Тобто старші командири північних корейців і старші командири росіян, вони будуть узгоджувати свої накази, віддавати ці накази. Ну а далі вже питання виконання і якості виконання буде залежати виключно саме на корейській стороні. Пане Сергію, якщо говорити про Північну Корею, то там уже четверте чи п'яте покоління військових, вони фактично без бойової практики. Востаннє Північна Корея глобально брала участь у війні, коли була війна на Корейському півострові, а це, нагадаємо, близько 70 років тому. Що ви можете сказати про бойову готовність оцих військових? І чи дійсно вони не брали уже 70 років участі в таких гарячих конфліктах? Тому що на Корейському півострові ми знаємо лише про те, що існує напруга, але до боєзіткнень там між північнокорейцями і південнокорейцями справа не доходить. Ви абсолютно ставите слушне питання. І тут дійсно може спостерігатися цілком і їхня неготовність брати участь в війні саме такого масштабу і такої інтенсивності. Тому що от цей бойовий досвід, його неможливо жодним чином набути під час тренувань. Вони проходили постійно в Північній Кореї, і саме ці підрозділи, вони відбували всі тренування у себе на батьківщині. Але насправді невідомо, як вони будуть поводитися під гарматами під бомбами і в режимі постійної атаки, постійної загрози з неба від FPV-дронів, від скіндерів і так далі. І лише на полі бою ми побачимо, наскільки у них збережеться керованість і дисципліна. Тобто, звичайно ж, диктатор Кім хвалиться, що це, мовляв, дуже надзвичайно жорстокі, дисципліновані воїни. Їх іще в пресі західні охрестили бойовими рабами Кіма, тому що вони були, їх вирощували в такому інформаційному вакуумі, як дуже відданих його режиму бійців, фактично, які не мали альтернативної точки зору, тобто вони не можуть оцінити, що правильно, що ні. І тому тут дуже важливо нанести досить сильних, потужних уражень для того, щоб, власне, зламати їхній бойовий дух. І аж поки не набудуть такі підрозділи
оцього досвіду, тобто поки їхні командири не візьмуть участь в реальних боях, ну, фактично, ми не можемо говорити про повноцінну готовність, наскільки б то не було, там, тренованої або ж оснащеної армії. Пане Сергію, і тут просто ще одне питання напрошується наступне, що цей бойовий досвід, який будуть набувати північнокорейці, якщо будуть набувати на боці Росії на лінії фронту, він не дуже вигідний південнокорейцям, які до цього часу підтримували Україну гуманітарною допомогою, дуже великими об'ємами, але не підтримували саме зброєю. Хоча ми знаємо, що в Південної Кореї дуже добре розвинений військово-промисловий комплекс. Ті ж самі поляки от 2 роки тому закупили у Південної Кореї близько 300 систем реактивного залпового вогню. Вони виробляють також танки. І в цьому контексті, чи може Південна Корея стати на наш бік, коли побачить бойове застосування північнокорейців в плані надання нам військової допомоги, можливо? І якщо так, то що було би найбажаніше для нас, от саме від південнокорейців? Ну, ви абсолютно праві, і це було б єдине логічне рішення у відповідь на фактичну обкатку військ свого ворога, потенційного противника, безпосередньо в режимі реального бою. І тут, звичайно ж, симетричною відповіддю може бути лише одне відправлення аналогічного контингенту з Південної Кореї і участь в таких боях. Тобто це є, мова йде якраз про вишкіл. І без цього бойового досвіду, без цього вишколу, звичайно ж, ну, спроможності Північної Кореї будуть наростати, тому що все більше їхніх бійців отримують ось цей неоціненний бойовий досвід. Яка може бути асиметрична відповідь? Так, справді, постачання для нас достатньої кількості зброї, щоб завдати такого ураження, яке би, ну, фактично нівелювало ось цю перевагу, тобто ці набуті знання, щоб, умовно кажучи, ці набуті знання не було кому передавати, щоб оцих 10-11 тисяч були просто знищені. І це та позиція, яку доносить повсякчас Україна до Південної Кореї. Звичайно ж, наша позиція в тому, щоб зняти всі обмеження на постачання зброї, всіх видів озброєння. І в Південній Кореї, ну, ще фактично з 90-х років залишаються і 40 танків Т-80 ще російських, залишається близько 70 бойових броньованих машин, тобто БТРів російського і радянського виробництва, які і ось цей весь парк броньованої техніки Південна Корея фактично не застосовує виключно на своїх навчаннях. От вони всі можуть бути передані нам прямо зараз, вже не кажучи про більш якісну, сучасну зброю, якої дійсно повно в Південній Кореї. І починаючи від танків і реактивних систем залпового вогню, і закінчуючи, до речі, далекобійною зброєю, в тому числі ракетами. Тобто Південна Корея – це взагалі військовий хаб і величезні військові потужності з виробництва і техніки, і будь-яких видів озброєння. Чим швидше ми отримаємо цю зброю, тим швидше ми зможемо завдати такого ураження, внаслідок того, тим відмовиться просто продовжувати постачати свої війська сюди, на поле бою. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, для росіян залучення північнокорейських солдатів – це вимушений крок? Чи це просто такий кураж, а чому би ні? Тому що ми розуміємо, що якщо доведено буде всій світовій спільноті присутність північнокорейців на українському фронті, то Росія може за це отримати там додатковий спротив, санкції і так далі. Чому Росія на це йде? В неї немає виходу. Для того, щоб підтримувати війну от на тому темпі, на тій планці, яку Росія задала фактично від початку їхнього літнього наступу, в неї просто немає іншого виходу, аніж залучати додаткову живу силу звідки то не було. От їхній досвід з залучення бійців з Центральної Азії, з Африки, Латинської Америки, він не дав фактично нічого. Ось ця невелика кількість, ну, так званих добровольців, вона не може кардинально вплинути на ситуацію по лінії фронту. А великі мобілізаційні ресурси росіян, про які ми постійно говоримо? Так, це правда. І це є той міф, який роздувають сьогодні росіяни. Але питання в тому, що одночасне залучення цього великого мобілізаційного ресурсу
Це величезний ризик для російської держави. І виявляється, що їхні мобілізаційні спроможності, тобто оця система воєнкоматів, система тренувальних баз, навчання, озброєння і так далі, вона насправді не відповідає тим темпам війни, які сьогодні відбуваються тут на полі бою, на всіх фронтах. І без додаткової допомоги, тобто ми бачимо ось вже, що без корейських снарядів не можна підтримувати той вогневий вал, який росіяни ведуть, на від 50 до 70% їхніх снарядів – це Північна Корея вже. Тобто ми вичерпали їхні ресурси. І ми вичерпуємо їхній ресурс людей. І бачимо, що від снарядів вони вже переходять також і до особового складу. Тобто отой темп знищення, який ми взяли – понад 1000 осіб на день, і бачимо, що і 1300, і 1700 навіть. Він його не витримає жодна армія світу, не лише російська. І тому, очевидно, природнім кроком, що Путін намагається за всяку ціну залучити додаткові підрозділи, які були б вже боєготовні, які би можна було б застосовувати на війні тут і зараз. Тобто йому потрібно виграти ще хоча б пару місяців, кілька місяців, і таким чином переконати, спробувати переконати усіх, увесь світ і вплинути на наше суспільство, і переконати в тому, що Росія велика, потужна, і що воювати з нею безперспективно. Це насправді лише російський міф. Пане Сергію, в підтвердження ваших слів про вичерпування ресурсів російських хотіли би показати відео, оприлюднене зарубіжними Осінт-аналітиками з баз зберігання танків Т-80, які розповсюдив у себе на телеграм-каналі журналіст Юрій Бутусов. Це знімки до і після. Осінт-аналітики рахують, що цих танків Т-80 на базах зберігання залишилося лише 10%. 90% забрали. Частина з них була знищена, частина ще катається по фронту, але от таких танків Т-80 залишилося тепер всього 10%. Бачимо ці кадри на знімках. Дякуємо вам за включення. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Попереду телевізійна служба новин, а ми з Русланом повернемось незабаром.